Ну що ж, про нові речі ви почули, так? Які тренди в Великій Британії щодо новорічних прикрас. А ось давайте ще раз замислимося над нашим життям, буттям. Непотрібні речі, безглузді речі в нашому житті, які ми чомусь зберігаємо, зрозуміло, іноді як пам'ять, іноді ще якісь на це є причини. Отож, які причини? І чи є ось ці непотрібні речі в житті вінничан, зараз в публічній камері дізнаємось. Чи є у вас якісь речі безкорисні в вашому житті, які ви накопичуєте і шкода з ними розпрощатися? Які це речі? О, так, є, звичайно. Мабуть, як і в кожної дівчини якісь речі, яка одна поличка є речей, які, можливо, схудли і поміщуся. Інша поличка – речі, які гарні, але шкода викинути, але вже не ношу. Ну, переважно це речі, так. Як себе змусити розпрощатися з такими речами? Просто зібрати їх або віддати комусь, хто більше потребує їх, або просто викинути. Але для цього потрібно якийсь такий поштовх. Такого немає, в принципі. Все, що не потрібно, я викидаю. Ну, ті речі стають непотрібною, коли я їх якимось іншими заміняю вже. Тобто вони ж мені просто не потрібні, їх або викидаю, або ну, благодійністю там займаюся, там віддаю. А як ставитись до людей, які такі так звані плюшкіни, які збирають речі? Нормально ставлю, всі люди. Як ставитись до людей, які постійно збирають щось, тягнуть до хати, все? Ну, це їхня особиста думка, як хочуть, так і роблять. Круто. А як догадаєте, як позбуватись легко з речима? От люди, є люди, яким важко позбуватись там з речима, з одягом, коробочками якимись. Пересилити себе. Пересилити себе і просто викинути, так? Так. Це і одяг, і якісь журнали, і якісь маленькі дрібнички, те, що попадає на руки. Але якщо це, наприклад, стосується одягу, то я просто звертаю увагу на більш якісь кращі речі і позбуваюся старих, відношу його або в контейнер для одягу, для, якби, для людей, які потребують цей одяг, або відвожу в дитячі будинки. А якщо це стосується якихось журналів, там, газет, я настільки їх так назбирую, що потім просто потім виношу макулатуру, щоб воно мене просто не складало багато речей. Ну, якби багато місця займати. Так. У мене таких речей немає. Раніше до цього якби схильність була, але думав, ну на що воно мені? Бо це безглуздо просто колекціонувати щось. А як ви себе змусили позбавлятися цих речей? Просто вкладати сили і час в щось інше. І не концентруватись на цих речах.